У Марії Лапи нині багато вільного часу. Занадто багато. 25-річна гречанка безробітна, як і більшість її друзів. Поїздка в гори для неї така собі коротка втеча від невтішного повсякдення. Коли в молоді немає іншого вибору, щоб заробити собі на життя, щоб вижити, що ми можемо зробити? Нам доводиться йти на компроміс, тому що менше – це краще, ніж нічого. Їй подобаються гори, але відсутність перспектив у регіоні гнітить. Донедавна молода жінка працювала продавчиною за 400 євро на місяць, не маючи навіть належного трудового контракту. Майже три чверті молоді у грецькому Епірі є безробітними. ЄС зі своєю багатомільярдною програмою працевлаштування намагається запобігти найгіршому. Однак у виграші від цього радше підприємці. Адже ЄС виплачує 500 євро на місяць тим, хто наймає на роботу безробітних. Знаєте, це як мертвому припарки. Яка молода жінка може створити сім'ю з цією програмою? Що вона може оплатити? Оренду житла? Їжу? У Яніні, найбільшому місті регіону, терміново необхідна економічна допомога. Утім, на думку президента торгівельної палати міста, ЄС повинен виділяти кошти більш цілеспрямовано. Кошти надаються, але без бажаного результату. Ці програми повинні бути більш націлені на потреби підприємництва та бізнесу. Для того, щоб виділене фінансування приводило до очікуваних результатів, і рівень безробіття падав. Епір – гірський регіон на північному заході Греції. Хто може, їде звідси деінде. Залишаються лише старі люди і вимираючі села. Марія Лапа любить свою малу батьківщину, але нині не знає, де взяти гроші, щоб наступного місяця сплатити за житло. Навіть харчі їй надсилає мати. У цій кризі, в цій ситуації, я не можу розраховувати на допомогу хаотичної та слабкої держави. На її думку, єдиний вихід із ситуації – еміграція. Чим раніше, тим краще. У одну з європейських країн з більш широкими можливостями.